Доброго ранку! Усім салют! Ради вітати вас у нашому доброранку! Сябры, сьогодні ми запрошаємо усіх у ранішнє космічне подорожжя. Не хвалюйтеся, прикладно проспав годину, і ми вернемся назад. Скафандри нам не спотребяться, так що можете заставаться у звичайному одягненні і у своїх зручних креслах ті на канапах. А під час подорожжя можете навіть не відриватися від снідання. А хто ще ляжить у ложку під ковдрою, можете протягувати ляжати. У наше подорожжя можна відправитися і не відриваючи голови від подушки. Тільки під час космічного польоту ми будемо задавати питання. А ви шукати на їх відкази. Згодні? Як говорив перший космонавт Юрій Гагарин, поїхали! Спочатку откажите, коли ласка, коли отбылся первый полет человека у космос. Наши глядачи эту дату добро ведают. Такая важная для усяго свету подія отбылася у весновый день 12 красавіка у 1961 годе. Чи ёсць сярод наших глядачоў добрыя математыкі? Колькі гадоў таму гэта было? 62 гады прайшло з таго дня. А зараз больш складанае пытанне. Сколько хвилин должился первый полет человека у космос? Думаем, думаем, сябры, вспоминаем. О, и глядачи дали отказ. 108 хвилин. Много это, чи мало, як вы лічите? Зараз космонавты проводят у космосе по несколько месяцев. И навод больше за год. И еще они выходят у открытый космос. Мне здається, що гэта найвялікшае досягненне. І при гэтым космонавты не просто прогульваюцца по космосе, а займаюцца навуковай працай ці правяраюць стан свайго корабля. Вось бы мне трапіць на якую-небудзь зорку ці планету. Кася, а што б ты там у першую чаргу зарабіла? Я б спачатку паскакала на адной назе, потым на другой, а пасля на дзвюх адразу. А вы ведаете, что на месяцы вы обовязково станете чудовным спортсменом? Это чому? Потому что там скакать значно зручней. Можно сделать такой эксперимент. Навод у своим покое сделайте скачок у должиню и отмерьте отлеглость рулеткой. А теперь до этой должини прикладите еще ровно 6 таких же адресков. Это и будет должиня вашего скока на месяцы. Уражвай выник! Сябры! А ведаете, чому так отбывается? Секрет месяцовых скоков у тем, что на спутнику Земли меньшая сила притягнения. А тому спортивные рекорды там ставить легчей. Только, вядома, спочатку треба стать космонавтом. А по-другое, научиться скакать у скафандры. Але я буду стараться, бо вельми хочется поскакать у космосе. Пропоную зараз уявить, на якой планете ти на якой зорце вы плануете побывать. А разом с тем давайте поглядим мультфильм. А кто из вас жадая поснедать, як спортивный космонавт? Думаю, что от этого никто не отмовится. А кто ведает, який смак был у ежи, якую брали с собой у полет первые космонавты? Ранее стравы для космонавтов находились у тюбиках, быцем зубная паста. На тюбику было написано «борщ чи котлеты», але на самой справе смаку у этих страв не отчувалося. Першая ежа космонавтов была зусім без смаку. Спожилную речь ты отрымал, але смаку не отчув. Але зараз космонавты мають магчимость есть со смаком. И усе стравы их знаходятся не у тюбиках, а у специальной упаковцы. Так их зручнее уживать. А кто откажет, якая ежа заборонена на космичном корабле? Сябры, вы ведаете? Коли кто не ведает, откажу, что у ракете заборонено все тое, что крышится. Сами уявите, коли космонавты будут частоваться булочками, из яких полетят крошки, что будет? На Земле крошки полетели бы на стол, те на подлогу, а у космосе яны просто разлетятся паусюль. Там же без важкость. И гэтые крошки не только разлетятся, але и могут нашкодить и космонавтам, и кораблю. Так что, будущие космонавты, усе крошечки покидайте на Земле. На самой справе космонавты берут с собой у полет хлеб. Только зусім маленечкие булочки, якія можно одразу проглынуть, не отламываючи. Цікаво, а кто выбирает стравы, які отправятся у космос? Гэта робят сами космонавты, яшчэ падчас падрыхтоўкі до полету.
І до вибору меню вони підходять з великою відказністю. Космонавтам пропонують різні страви. Вони частуються, а потім виставляють свої відзнаки – від одинки до десятки. І тільки ті страви, що отримали найвищіші відзнаки, потім опинаються на борті космічного корабля. Сябри, а як ви лічите, чи ласуються космонавти цукерками? Без цукерок я життя не уявляю. Ласуються. Шоколад так само відправляється у космічний польот. Тільки відомо, космонавти з'їдають не по цілій плиці, а по маленьким кавалочку. Причин так само у космічній упаковці. І я пропоную зараз почастувати чим-небудь солоденьким і поглядіти ще один мультфільм. А ведаєте що? Усіх плаксів треба відправляти у космос. І ведаєте чому? Тому що у космосі вельми незручно плакати. Сльози не скатуються вниз, а застаються у очах. І при цьому починають пячи їх. Так що плаксам-ваксам у космосі буде непросто. Сльози ручаєм не полієш. А тим, хто хоче трошки подрасти, так само треба відправитися у космос. І ведаєте чому? Усі космонавти становяться на некілька сантиметрів вищішими, тому що там на позвоночник не уздійнічає гравітація, і йом випростується. А хто откаже, як буде поводити себе на борті космічного корабля павучок? Павучок любить висіти на своїй ниточці павутині, так що йон у космосі не розгубиться. Дык вось проводили експеримент. У безважкості павучок починає плісти павутину у формі шара. А я веду, що любая вадкость, яку пролієш у безважкості, стане так само шаром. Ось гэта космос! Спочатку здається, що там одні загадки, але потім розумієш, що космічні загадки можна розгадати з допомогою ведов по фізиці. Як же я хочу хоче перейти у старші класи і почати вивчати фізику, хімію та астрономію. А хто ведає, що з великою осторожністю треба робити космонавтам? Давай варіанти відказу, так не здогадатися. Добре, давайте з варіантами. Космонавтам з великою осторожністю треба робить перевороти, чхать, співать. Давайте разом шукати відказ і розважати. Космонавти і так увесь час літають і роблять різні перевороти. Значить, гэты відказ не підходить. А співати вони так само можуть. Тільки не шмат слухачів наведують їх концерт. Так що, гэты відказ так само не підходить? Значить, космонавти з великою осторожністю повинні чхати. А ведаєте чому? Тому що від моцного чиху можна просто відлетіти у бок і навіть набити гузак об стінку ракети. І ми жадаємо нікому не чхать і не кашлять. Ні на Землі, ні у космосі. І давайте зробимо космічну паузу і поглядимо ще один ранішній мультфільм. Сябры, будьте уважливы и осторожны. Наше космічне подорожжа подыходит до завершения. Земля, сустракай нас! Сябры, мы жадаем усім самых великих хуткостей. Это для того, каб усё-усё поспевать. И нехай сёння у кожного з нас будет шмат цікавых открыццяў. Цудоўнага усім дня! И давайте домовимся про нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды, зранку! У нашым добраранку!